Загалом, за даними повітряних сил, вночі ворог випустив по Україні 14 крилатих ракет та 4 шахеди. Знищено 12 цілей. Повітряну тривогу оголошували і вранці. Детальніше про атаки росіян розпитаємо у речника командування повітряних сил. Юрій Ігнат зараз доєднується до нашого ефіру. Речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, вітаю. Пане Юрію, отже, чергова нічна атака. Розкажіть, будь ласка, з чого били? От, власне, влучання у Кривому Розі. Чим влучили в багатоповерхівку? Ну, ракети повітряного базування Х-101, Х-555, як ми повідомляли на нашому повідомленні. Спочатку було залучено 8 літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспію. Зазвичай звідти випускають вони свої ракети. Ну і ці ракети вже, власне, вночі долетіли до території України. Була оголошена повітряна тривога. Ну, як бачимо, на жаль, є от такі наслідки, які сьогодні просто важко усвідомити, що може окупант просто по мирних будинках бити такою страшною зброєю в центр густонаселеного міста. В центр мається на увазі само, де і житловий сектор. Таким чином вдалося знищити в першій хвилі атаки 10 крилатих ракет. І вже під ранок противник знову ж таки здійснив пуски з території Каспію. Було помічено у небі 3 стратегічних бомбардувальники. Очікувалась друга хвиля атак. Щоправда, лише одна ракета досягла до території нашої держави і була знищеною вже близько 7-ї години нашої протиповітряної оборони. Ворог знову змінив тактику? Ну, я б не сказав, що це зміна тактики. Це черговий удар, черговий терористичний акт, який росіяни роблять, на жаль, регулярно. Тому, власне, таке відбувається час від часу. На жаль, не вдається сьогодні збивати усі ракети, як нам всім того хотілося. Ну, бракує засобів протиповітряної оборони. Про це не раз наголошувало керівництво держави, що все ж таки наші партнери дещо пришвидшували нам надання і самих комплексів, і ракет до них. Ну і, відповідно, надання літаків, які могли б теж наблизити відсоток збиття до такого, як нам потрібен. Раніше і ви, і багато експертів наголошували на тому, що от росіяни виснажують нашу ППО і вишукують слабкі місця. Наскільки от зараз нашим протиповітряним силам вдається протистояти оцим от загрозам? Ну, бачите, виснажують вони ППО не просто так. Вони хочуть зробити все для того, щоб, власне, тими дронами камікадзе вони дозовано починають діяти на різних ділянках фронту. Не так багато дронів камікадзе. Сьогодні кілька залітало там в Харківській області, їх збивали. Тому противник намагається знесилити, виснажити нашу ППО таким чином, щоб ми витрачали на порівняно дешеві БПЛА, витрачали боєкомплект. Ну, відповідно, виявляє місця розташування наших зенітних ракетних систем для того, щоб вже при наступних ударах коригувати свої дії і прокладати якісь інші маршрути. Зараз обстріли фактично йдуть регулярно, використовуються усі типи озброєння, які ворог собі може дозволити. От і все. А як ми можемо ефективніше протистояти саме шахедам? Тому що, як ви зазначили, що ракетами їх доволі дорого збивати. Знаєте, ми за питання ціни для нас не має бути взагалі там підніматися. Треба збивати усім, чим можемо, щоб якомога менше цього прилітало і било по наших мирних містах. Але все ж таки про раціональність треба теж думати, тому що збивати ті дрони камікадзе краще тими засобами, які потребують менших затрат і яких мало бути більше у нас сьогодні. Це і стрілецька зброя, має на увазі крупнокаліберні кулемети, які у складі мобільних вогневих груп ППО, сухопутних військ. Взагалі ППО зараз є у всіх силах оборони, і всі сили оборони щоразу намагаються якомога більше знищити саме цих дронів. Тому що дійсно ми бачимо, поставки з Тегерана не припиняються, вони навіть, можна сказати, нарощуються. Чергові літаки військово-транспортні прибувають до Москви
звідти вже розподіляється або ж на північ від України, або ж на південний напрямок, і звідси противник їх застосовує. Тому треба озброєння, яке більш, скажімо так, дешевше, там більш раціональніше використовувати, треба теж нарощувати у всіх силах оборони, щоб на підступах до наших кордонів, до лінії бойового зіткнення збивати якомога більше БПЛА і надавати їм можливості залітати всередину країни. До того, що за даними іноземних розвідок, росіяни у себе будують завод з виробництва от, власне, цих шахедів. Як ви вважаєте, коли вони можуть поставити оце от вже на потік виробництво, і що тоді буде з нами? Ну, знаєте, ми теж не будемо, Україна має на увазі сидіти склавши руки, у нас теж потужності, мабуть, працюють доволі таки на високому рівні. Маю на увазі підприємства, які можуть зараз виготовляти ударні безпілотники. Нам допоможуть партнери з цим озброєнням. Ми теж будемо нарощувати, зрозуміло, що в цьому напрямку, тому що ударні БПЛА сьогодні набувають нового рівня, так, навіть ці дрони, на які зараз оголошено всеукраїнський збір, так, збирають, маю на увазі квадрокоптерного типу, також інші БПЛА, які більш потужні, які мають велику дальність застосування, великий заряд вибухівки, це буде теж у нас розвиватися. Ну, але крім того, зазначу, що потрібно все ж таки і засоби протидії теж розвивати. Я маю на увазі, це і стрілецькі засоби, ракетні засоби, також засоби радіоелектронної боротьби, які можуть впливати на діяльність цих літальних апаратів. Потрібно нарощувати теж в цьому плані. І літаки. От, власне, про літаки і йтиметься згодом на черговому засіданні в форматі «Рамштайн». Що ви очікуєте від цього засідання? Ну, від цього засідання не я очікую, вся Україна очікує. Повітряні сили, українські пілоти очікують, які не раз наголошували і публічно в різних, власне, виступах своїх інтерв'ю, і командування повітряних сил в тому, що ці літаки змінять взагалі розклад на лінії фронту в повітряному просторі і так далі. Ті літаки зможуть змінити геть усе, вони зможуть діставати далеко як в повітрі, так на землі, так і на морі. І ми очікуємо від «Рамштайну», уся Україна очікує, що буде врешті-решт прийнято ще одне рішення. Перше рішення ми вже маємо – це добро від Сполучених Штатів на те, що вони будуть як надавати літаки, так і допомагати в підготовці наших пілотів, надавати озброєння для цих літаків. Ну, тепер очікуємо, хто саме, в якій кількості, мабуть, так, і коли вже зможуть наші пілоти врешті почати ту підготовку, про яку всі зараз говорять. Тому що всі вже майже з півроку відправляють льотчиків наших вчитися і кажуть, вже мабуть, вивчились, вже, мабуть, вміють. Ну, поки що ми на стадії прийняття рішення, куди поїдуть пілоти, в які країни, і це має статись найближчим часом. Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ.